Ну, а тим часом вулицю Грушевського у Києві знову перекрито. Я нагадаю, це та вулиця, на якій знаходиться парламент і кабінет міністрів. Рух транспорту обмежено, там встановили рамки металошукачів, порядок забезпечують майже 3 тисячі правоохоронців, адже колоною від Європейської площі до урядового кварталу рушили медики. Близько 1000 людей протестують проти медичної реформи, а під самою радою зібралися родичі полонених бійців АТО. Вони прийшли нагадати депутатам про тортури і знущання над їхніми рідними, які кілька років вже знаходяться в заручниках у бойовиків.